Кілька сотень людей зібралися на Майдані Незалежності, щоб провести в останню дорогу загиблих на війні бійців. У центрі Рівного прощалися з трьома Сергіями, мужніми захисниками з нашого міста, які віддали своє життя у боях з рашистами. На кожного з цих чоловіків вдома чекала велика родина, дружини та діти. Сьогодні рідні героїв разом з усіма рівнянами оплакують полеглих земляків. Кожен із нас на цьому благословенному Майдані зараз хоче підійти і сказати слова великої подяки до тата і мами цих воїнів. І я хочу сказати: тато, мамо, дякую вам. Дякуємо вам за ваших синів. Усі троє Сергіїв – Шаруда, Савчук та Джуріч – загинули у період з 16 по 21 січня на одному з найгарячіших напрямків фронту – в районі Бахмута та Соледара. Чоловікам було від 30 до 41 року. З початком повномасштабного вторгнення усі вони без роздумів відправилися захищати країну, хоча у кожного за плечима були робота, сім'я та життєві перспективи. Надзвичайно прикро прощатися із кращими синами нашого міста, адже всі троє були глибоко освічені люди, усіх трьох вища освіта, двох із них економічна освіта, мали хороші роботи. 40-річний старший солдат Сергій Джуріч народився та виріс у Рівному, тут закінчив 25-ту школу, а згодом отримав диплом менеджера в РДГУ. Чоловік захищав країну з 2015 року. На прощання прийшли ті, хто знали його особисто, і знайомі та колеги матері героя. Нехай вони спочивають тихо, з миром, а ми їх будемо пам'ятати. І велика вдячність матерям, що виховали таких славетних синів нашої України. Дуже хороша сім'я, інтелігентна, порядна. Мама взагалі, ми мамі всі вдячні, от весь колектив. І нам дуже, ми Сергія знали, він теж нас трошки працював. Хай йому дає Бог царство небесне, вічний спокій. Дякую їм і за сина, і мир, щоб, нас був, щоб була перемога. Він буде радуватися. 30-річний старший лейтенант Сергій Савчук народився у Рівному, навчався у 12-й школі та здобув вищу освіту в НУВГП. Чоловік мав досвід служби у прикордонних військах, а загинув під час ведення бойових дій ЗСУ в районі Соледару. Кум героя та всі родичі ледь стримують сльози, згадуючи про Сергія. Відповідальний, чесний, ну, щирий. Мені тяжко, якщо чесно, розговорити. 41-річний молодший сержант та радіомінер Сергій Шаруда загинув під час артилерійського обстрілу на Донеччині. Чоловік народився на Дубенщині, але у Рівному здобув освіту і тут проходив службу в армії. Після громадської панахиди у центрі міста трьох героїв поховали на міському кладовищі Нове. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.